23-го, і аж до кінця ранку, лише з 10-ї, його алкоголь дозволять знову продавати. Вищий господарський суд підтвердив законність рішення Київради про заборону продажу алкоголю в місті в нічний час. Заборона не стосується нічних ресторанів. Торік, у вересні, нагадаю, столичні депутати ухвалили рішення про заборону реалізації алкогольних, слабоалкогольних напоїв і пива в стаціонарних об'єктах торгівлі на території Києва. У квітні нинішнього року господарський суд заборону скасував. Тепер же нічний сухий закон у столицю знову повертається.